Пустите. Да мы пиво трогать не будем. А? Зачем? Пару вопросов задать. Окошко откройте хотя бы. А там внутри ребята пакуют пивас. Відбувається ліквідація несанкціонованої торгівлі слабоалкогольними спиртними напоями. Даний МАФ здійснював реалізацію слабоалкогольних напоїв без відповідної ліцензії. На підставі цього працівниками першого відділу поліції вилучається товар і складається відповідний адміністративний протокол. Пізніше матеріали будуть скеровані до суду і буде приймати рішення суддя Солом'янського районного суду з даного питання. До максимуму обмежити реалізацію спиртних напоїв. Я думаю, що від цього виграють всі. Пиво це тепер також вважається алкогольний напій. Так, воно потребує ліцензування. Тобто у людини повинна бути ліцензія. Ну, але ж з червня він тут простояв вже більше, ніж півроку. Я не можу вам з цього приводу нічого сказати. Ми прийшли сюди, цільове відпрацювання території. І виявили таку ситуацію. Зараз ми її документуємо в рамках адміністративного законодавства. А якщо будуть якісь питання, Янгеля Сіма, звертайтеся. Добре, дякую. Я відповідаю діалогу, на місці працює начальник сектору, дільничний інспектор міліції. Якщо якісь порушення. Нам сказали, що нам можна. Я розумію, але зачем? Нам розрішила поліція, начальник поліції. Пару вопросів зададим і уйдем. Ну, ви зібрались до мене питання задавати? А ви хто? Я питаю, до мене будете питання задавати? Якщо ви маєте якесь відношення до магазину, то да, і вам теж. Ну, а якщо в даний момент тут немає людини, яка представляє інтереси магазину? За 27-70 хортиця. Серйозно, хлопці, треба ж нормально це. Не можна, щоб піднакидав. Так, покажи бутилочку, що ти купив її. У вас дозвіл, ліцензія є на реалізацію спиртних напоїв? Ну, дайте, будь ласка. Ви даєте ліцензію? Ні, я нічого не даю. Чому? Хозяїну, потім ви спілкуєтеся. Документи дайте, будь ласка, ваші. Я ніяких документів нікому давати. Ну, ви знаєте, працівник міліції? Поліції має право. І щодо нарушення, ні, то книги з карти побажань. А в чому ваші претензії, скажіть, будь ласка? Дайте, будь ласка, дозвільну документацію на продаж, на реалізацію спиртних напоїв. Ліцензію. Нарушення. Морожене з полуфабрикатами. А, да. У них різна температура хранення ізначально. Морожене. А хлеб нельзя хранить на стекле, вот в таком виде сложенном, один на другое. А алкоголь, вино нужно хранить при температуре 12 градусов, так же, как и пиво, в принципе, любой алкоголь. В магазине 19,7 градусов, а должно быть 18. 4. А? 4. По товарному соседству, правда, молочку нельзя с колбасами хранить. А майонез должен храниться при температуре 18 градусов. Тут, скорее всего, температура такая же. Мясо должно храниться при температуре не ниже, чем минус 18. Хорошо. А можно вопрос другой? А вы следите за санитарными нормами в магазине? Я насчитал 7 нарушений. Меня игнорируют. Ну все, тут у вас, до вас питань немає, у вас є ліцензія, то я вам показав. Це вже питання до податкової, як вони видали. Але це не тільки проблема поліції, проблема і суспільства. І якщо ми хочемо щось змінити, кожен повинен почати з себе, задуматися, що ми можемо зробити особисто. І все буде добре. Дякую.